Тетяна, як і годиться нареченій, трохи запізнилася, причепурилася і стала з майбутнім чоловіком перед офіційним представником держави. Як представник держави, прошу вас відповісти, чи є ваше рішення добровільним та взаємним? Чи готові ви до спільного сімейного життя? Два «так». Закохані засвідчили свою любов перед державою, після чого Тетяна та В'ячеслав поспішили до храму, аби ще й перед Богом зізнатися у почуттях. Я обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню. І не залишу тебе аж до смерті. Тетяна та В'ячеслав познайомилися 2 роки тому. Тоді чоловік ще був на волі. Покохали один одного і стали жити разом. Коли В'ячеслав потрапив за грати, Тетяна його не залишила. Навіть більше. Прийняла пропозицію руки і серця наперекір своїм батькам. Ані мама, ані тато не знають, де зараз їхня донька. Да, вони не знають. Просто, да, зараз такі обстоятельства, і це не приветствується, це тюрма, і батьки, коли узнають його поближе, вони будуть не проти. Вони мене поймуть. Попри розлуку, грати та заборону батьків, вони разом. З цим чоловіком, ну, я не побоюся вінчатися, тому, ну, я дуже рада, що от сьогоднішній день наконец-то настав. Ми йшли к этому, ну, ми оба цього хотіли, і тому все так сьогодні і произошло. Окрім узаконеного кохання, новоспечений чоловік отримав ще одне приємне доповнення. Коли відкриється льгота по отбыванию наказания определенного времени, он будет рассмотрен положительно нашей комиссией, я так думаю, и суд примет решение об условно-досрочном освобождении. Першу шлюбну ніч закохані проведуть за ґратами. Ось у цій кімнаті. Потім тут же буде 5-денний медовий місяць, бо дружина має повне право на довге побачення. Це за законом. Ольга Сидоренко, Гарі Вагнер. Деталі.